Скажи, пожалуйста, чего двери закрыты? А можете открыть нам двери? Ні, там хтось є, закрився зі середини. Там член комісії Юля і працівник. Відкрийте, будь ласка, двері. Можна відкрити двері? Ви член комісії? Хто там є? Я не маю відключати. Ну ви член комісії? Член комісії. Можна зайти? Е, народ! А чого ви закрилися? Народ, дійсно. Вам треба проблем чи що? Народ! Там Юля, член комісії. Що? Запитайте, чому вона закрилась. Можете? Ви не відзиваєтеся, ти мене. На вас не пускають? Ні, вони бояться вас. Та як нема? Ну я спачив. Можу фото показати, вони там є. Що, змахлюють щось? Щось змахлюють. Така штучка висіла, не а це відколи то прохід стороннім заборонено? Це закритий об'єкт тепер чи як? Ні, я звичайно. А можна відкрити двері? Має бути відкрито. Має бути, а що закрито? Ну тут я чого не стукав, що? Я кажу, відкрити, але що ви робите проблеми? Давайте складемо акт про те, що закривають. Я знаю, що там хтось є. Я вам впевнений, я маю фото, що там хтось є. Вона десь вийшла. Вона десь є, але не могла бути. Прошу? Подивіться, що я хоча немає. Там всередині є члени комісії. Що робити? Я не знаю, давайте взнаємо. Бляха-муха. Давайте складаємо акт, що вони там закрились. Ви підпишетесь? То, що двері були закриті, я підпишусь. Це не проблема. Але де вона є? Де Надія? Попрошу члена комісії скласти акт. Назар. Юра, я нічого складати не буду. А чому ти не можеш складати? Дзвонить до Надії Євгеніївна. Що значить дзвонити до Надії Євгеніївної? Надія Євгеніївна хто? Директор? Голова комісії. І що? Голова комісії несе відповідальність? За те, що ти не хочеш акт клади? Я не знаю. Скажи, будь ласка, чого ти закрила? Я не закривала. А чого ви закрили? Скажи, будь ласка, Юль. Прошу? Замок загинув. А чому ви закриваєте двері, Юля? Замок загинув. Ну, ваш не відкривалися. Ну, чому не відкрили? І мовчали. Замок загинув. А що ви тут робите, Юля? Бачите? Так, печатка. Не в сейфі. Ви що спечатали, Христі? Що? Що спечатали нею? Та так. А чого закрились тоді? Кажу, Юля, ти завжди приходиш. Прошу? Кожний. Кажу, ти завжди приходиш. Я питаю, чому ви закривались? Інтим людей був, чого ви цікуєте? Так. Інтим? Ну. Тобто ви вважаєте, що члени комісії займаються на робочому місці інтимом? Чи як ви вважаєте? Добрий день. Ви до нас? Ви сюди прийшли за викликом? Заходьте. Без танько, добре. Заходьте, будь ласка, працівники міліції. Ви телефонували? Ні. Ми чекаємо завідника. А, ви чекаєте завідника? Так, так. Добре. А хто телефонував, ви не знаєте? Зараз людина підійде, зараз будемо знати. Добре, угу. Надія сказала складати акт, що вони заважають, що вже на місці вкладалися. Так, заважали роботи членів комісії, перекидали документи. А з нею я можу поспілкуватися. Вона зараз підійде до Казані. Добре. Ви встановили, хто викликав? Ви ж були тільки що присутні. Ви ж добре все чули, хто викликав. Викликав член комісії, так? Станько, Надія Євгенія. Викликали міліцію? Так. Ясно. Ви будете складати акт члену комісії? Будемо. Будете? Так. Складайте, давайте. А дзвінок другого? Член комісії, де ви пішли? Складайте акт. Зараз. Назар, чого ви не складаєте акт? Член голову комісії. Ти будеш складати акт? Буду. А ти ж 10 хвилин казати не хотів складати. Буду. Ти ж тут документи перекидав, вирвався сюди. Рвався? Так. Ти не сказав, хто ти є, не посвідчений своєму. Не посвідчений вам показав? Ні. Ти зараз тут як журналіст, як кандидат депутат. А ти не знаєш, хто я? Я тебе знаю, ти не показав. Скажи, будь ласка, ти приймав участь у реєстрації кандидатів депутатів? Ти знаєш всіх кандидатів в депутати, хто реєструювався? Знаю. Чудово. Так в чому проблема? Я знаю, хто ти. Тепер то, чому ти кажеш? Мене не затвердила, Юра. Мене не затвердила комісія? За тебе не хватило. Почекай, будь ласка, мене комісія не затвердила? Алло. Можеш я почути відповідь? Зараз прийде голова почуєш. Назар, мене комісія не затвердила. Прийде голова комісії, зараз. Ти член комісії? Так. Ти був на засіданні? Був. Мене затвердила комісія? Він не уповноважений давати відповідь на такі запитання. Ну я з вами не говорю, ну що ж ви так?
Я ж адвокат. Ви чий адвокат? По професії. Ну ви ж не його адвокат. Він член комісії. Він може відповісти сам на себе. Чи не можеш, Назар? Можу. Зараз прийде голова, буде шептати. Дякую. Ну все ж таки, це було засідання комісії? Засідання не було. А що це було? Комісія просто працювала. І вона працює в закритому режимі? Не в закритому. А чому тоді двері були закриті? І член комісії Борис не міг попасти? І ти, до речі, теж? Я? Так. А я не мав наміру. Я не мав. Так, я мав тут роботу. Добре, чому Борис не міг попасти? Не знаю. Двері погано відкривав. Двері погано відкривав? Тобто ти вважаєш, що він недостатньо сильно ручку нажимав? Я не знаю, я не пробував, може двері були відкриті. Ну я пробував, я не міг відкрити двері. Може тобі замок поламався, але двері закрили. А давайте перевіримо, поламався замок чи ні? Вон дивіться, відкривається. А хто його ремонтував? Не знаю. Міліція прийшла, відремонтувала? Не знаю. А хто? Він заїдає. Він заїдає? Ну, всякий де він заїдає? Покажи, будь ласка. Я ж не знаю. А де заїдає? Можеш показати? Я ж говорю. Ну, вон, я пробую, все нормально, працює. Ну, бач, наш на той час не відкривалось. На той час не відкривалось? Виключи камеру, будь ласка. Ти стидаєшся камери? Так, дуже. Назар, все ж таки, ти будеш складати акт? Він до голови говорить. Голови не було, про що вона буде складати акт? По роботі комісії голова приймає рішення. Голови тут не було, вони хочуть склати акт про те, що буцімто я щось зробив незаконне. Правильно я зрозумів, Назар? Голова відповідає за роботу. Назар, я правильно зрозумів? Акт буде в тому плані? Ти мені зараз заважаєш працювати, розумієш? Чим я заважаю? Я працюю там. Скажи, будь ласка, ти на платній основі? Назар. Ти працюєш на платній основі? Ти можеш пояснити дане питання? Я тобі зараз нічого не збираюся пояснити. Ну ти кажеш, ти працюєш. Чим я тобі заважаю? Не відволікаєш мене. Ти на платній основі? Що в твої обов'язки входить? Що ти працюєш і я тобі заважаю? Надія Євгенівна. Надія Євгенівна. А чому Надія Євгенівна закрилась? Я не закрила. Ти не знаєш? Прошу? Юля, скажи, будь ласка, чому закрито? Ти не знаєш? Юля. Тебе не впускають? Мене впускають. А чому ти двері закриті? Замок поламати. Ти майстра? Ти майстра? Покрить, будь ласка, майстра. Юля, скажи, будь ласка, ти вже викликала майстрів? Та нема, не можу знайти. А як би двері за замок що зробити? Не відкривай сам. Прошу? Не відкривай сам. Давай майстер прийде. Майстер прийде? Так каже, що нема майстра. Та нема, на обіді, ми пообідаємо, підемо шукати. Нема майстра, так? Та, а що з працівниками міліції? Ти дала пояснення працівникам міліції? Ой, може, можна я не буду тобі на таке питання відповідати? Ну, хоча б підтверди чи спростуй. Я не хочу взагалі відповідати. Я утримую. Ти утримуєшся? Так. Часто ти так утримуєшся? Ну, в будь-якому випадку, дякую тобі за коментар. За який? За те, що ти утрималась.